тернопільські медики виїжджають у громади, аби вакцинувати місцевих жителів. Майже 10 тисяч учнів з Тернопільщини перебувають за кордоном. Як вони здобувають освіту? Перший раз вона працювала, коли знищувала окупанта, а тепер піде на прикраси нашим жінкам. Тернопільські волонтери Сергій Коновал та Ольга Данченко роблять прикраси з відстріляних набоїв. Щепитися від коронавірусу з села Гайворонка приїхав Петро Семчій. Перед початком вакцинації чоловіка оглядає сімейна лікарка Наталія Наконечна. Дивимося, чи немає гострих захворювань. Тому що якщо людини температура більше 38 градусів, ми її тоді не рекомендуємо вакцинуватися. Сьогодні ж маємо вакцину Коронавак і маємо вакцину Комірнаті. Сьогодні щеплюється втретє, каже Петро Семчій. Для покращення здоров'я, розумію, що цього воно дає великий позитив. Що я не хворію після того, після навіть тих двох тих вакцинацій, то я ще ні разу не захворів. Ні разу. І себе почуває досить позитивно. Ще один житель села Гайворонка, Іван, приїхав, щоб щепитися від дифтерії та правця. Ступняк можна підхопити і вдома, і десь вийшов навіть на прогулянку, можна десь деякі стати, якась є. Пам'ятаю, я був колись малий, мені в ногу залізла така велика колючка від аличі. І потім були трошки неприємні такі наслідки. Ну, але дякувати Богу, все закінчилося добре. Так? І ми вже давно цієї вакцини не приймав, але є така можливість і хочу тої можливості скористатися. До фельдшерського пункту людей довозили спеціальним автобусом. Його отримали від Всесвітньої організації охорони здоров'я, розповіла головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Ми отримали 4 автобуси в області для того, щоб надавати якісну медичну послугу щодо вакцинації нашого населення області. Ці автобуси назначені для того, щоб надати медичну послугу у віддалених населених пунктах і в тому випадку, де люди не мають можливості по стану здоров'я чи по технічних можливостях попасти до медпрацівника. Ось сьогодні ми здійснили перший виїзд. Автобус розрахований на 37 міст та обладнаний ліфтом для транспортування людей з інвалідністю, розповідає водій Ростислав Помаранський. Запихаємо крісло на ліфт і тоді піднімаємо його догори. Підняли ліфт, крісло, доставляючи в автобус. Тут на 3 інвалідних крісла, які є кріплені, спеціальні, знаходяться в автобусі. Автобус планують дообладнати, щоб проводити вакцинацію в салоні. Також тут встановлять медичне обладнання для проведення УЗД та електрокардіограми, розповіла Оксана Чайчук. Всередині автобуса можна розкласти маніпуляційний столик. Ми будемо далі дообладнувати автобуси для того, щоб можна було зробити і виїзну бригаду лікарів, і надавати медичну послугу щодо огляду, наприклад, проведення УЗД, кардіограму саме в цьому автобусі. Сьогодні під час виїзної акції у Золотниківську громаду вакцинували 30 людей. 10 з них від коронавірусу та 20 від дифтерії та правця. Загалом прийняли 53 відвідувачів з 6 населених пунктів, розповіла медична директорка Требовлянського центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Предик. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. 7 місяців тому тернополянка Людмила Казмірук із дочками виїхала до Уельсу. Анастасія і Дарина відвідують старшу школу в Каунті. У них немає української мови, історії і так далі. Їм розказують багато всього різного. Вони навіть вчать валійську трішки. Єдине, що можу сказати, що, наприклад, математика, як ми зрозуміли, вона таки дійсно місцева школа, вона відстає десь приблизно в нашому порозумінні десь на рік. Ну, можливо, навіть на півтора від української програми, тому що все, що діти проходили з математики, в більшості вже вони проходили в українській школі. Місцева влада забезпечила всіх українських школярів формою, додатковими коштами на придбання одягу та гаджетами, розповідає Людмила Казмірук. Всіх українців забезпечили айпадами для того, щоб вони могли перекладати, могли спілкуватися. Українців у школі на той час було 10 дітей. Також у них є такі невеличкі лептопи, хромбуки, як вони називають. У тих лептопах завантажено
програмне забезпечення, яке надає школа для того, щоб працювати в онлайні. Домашнього завдання практично немає. У Тернопільській спеціалізованій школі номер 5 з поглибленим вивченням іноземних мов 872 учні. 110 школярів зараз навчаються дистанційно з-за кордону. Про це повідомила заступниця директора з навчально-виховної роботи цієї школи Марія Крамер. Ми стараємося йти на зустріч дітям. Десь як додатково уроки можемо поставити, консультації. І ці діти можуть здати контрольні роботи, можуть зробити практичні роботи і отримати оцінку. За словами Марії Крамер, дистанційно діти навчаються за допомогою платформи «Моя школа». Вони дивляться тему уроку, підключаються через цю платформу до уроку, ставлять питання, дають відповіді на поставлені задачі, ну і відповідно скидають туди домашнє завдання. Директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома каже, що на початку цього навчального року понад 12 тисяч учнів із Тернопільщини виїхали за кордон. Згодом частина із них повернулася. Станом на сьогодні ми маємо 9727 учнів, які перебувають за кордоном. Хочу зазначити, що невелика частина цих учнів забрали уже заяви закладів освіти, і ця кількість у нас станом на сьогодні становить 2225 учнів, які тепер навчаються у навчальних закладах тої чи іншої країни. Ольга Хома розповідає, що зменшення кількості учнів у школах області може стати причиною закриття шкіл. Проте поки що рішень про закриття не приймали. Місцеві органи влади змушені будуть приймати рішення щодо оптимізації мережі, бо, направду, освітній процес триває тільки завдяки учням, тобто тих, кого ми навчаємо, і, відповідно, кількість закладів освіти однозначно буде зменшуватися. Ганна Кісіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Навчальні зразки вибухівки показали поліцейські вибухотехніки тернопільським студентам та розповіли, як з нею поводитися. Начальник відділу вибухотехнічної служби Нацполіції області Ігор Васьків каже, зустріч організували для студентів військової кафедри медичного вишу. Частина з них піде на службу в Збройні сили військовими медиками. Не виключно, що їм доведеться і рятувати, і лікувати в зоні проведення бойових дій. І висока ймовірність те, що в своїй службовій діяльності вони можуть зустріти оці небезпечні речі, які ми їм сьогодні продемонстрували. Завідувач кафедри медицини катастроф та військової медицини Віктор Лотоцький каже, військові медики повинні надавати допомогу людям з травмами після вибухівки, тому для них важливо знати, як вона працює. Сьогоднішнє таке заняття, воно слугує нам для розуміння, що собою представляють ці засоби, але знаючи патологію, яку може спричинити ці засоби, буде краще розуміння, до чого може призвести вибух і як правильно організовувати медичну допомогу. Ми проходили практику в лікарні, відповідно, в нас зараз є госпіталем військовим, де лежить дуже багато поранених, відповідно, дуже багато поранених з мінно-вибуховою травмою. І коли ти бачиш цих людей, бачиш цю зброю, ставиш собі питання, як людство могло додуматися до створення цієї зброї. Діана Кочаровська, Суспільне новини, Тернопіль. З Тернопільщини українським захисникам відправили приблизно 1000 пасок та інші великодні страви, розповів голова обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, зібрали допомогу для військових, працівники закладів освіти, культури та підприємці. Зібрали продукти, м'ясні продукти, цей хрін і бурячок для наших хлопців, відповідно, та їда, яка завжди використовується нами на великодні свята в кожній сім'ї справжніх українців. Тому наші хлопці не повинні бути обділені хоча б маленьким цим щастям, відповідно, на передовій. Також в комплекті до цього поїдуть ще будівельні матеріали, це і плівка для облаштування бліндажів, це скоби для облаштування бліндажів, це і дрони, які нам передали, відповідно, сьогодні вже наші меценати. Паски для українських захисників освятили священники. Пасха, Христове Воскресіння – це є найбільше свято кожного християнина. І хочеться, щоб не тільки ми тут вдома мирно святкували, бо ми не відчуваємо, крім сирен, дискомфорту. А хлопці там на передві завжди стримують ворога, щоб він йшов далі. І тому ми хочемо, щоб ці продукти, які сьогодні передають, пасха, крашанки, м'ясні страви, інше все, що їм потрібно, прибуло і їх підтримали, і також, щоб це свято відчули вони. Так, Сергій Коновал працює з латунними гільзами, які згодом стануть каблучками та сережками.
Саме складніше оцю 2-міліметрову заготовку втримати в руках, коли її обробляєш на болгарці. Відрізати також треба з птачої води, щоб зразу охолоджувати, тому що латунь міняє колір, коли нагрівається. Потім шліфувати і полірувати. А такий вигляд має уже готова прикраса. Ми надаємо друге життя гільзі. Одна гільза – це мінус один окупант, а тепер, ще крім цього, воно піде на прикрасу нашим жінкам. Це від американської автоматичної гвинтівки, калібр 5,56, а в Олі – це 7,62. Це автомат Калашникова, а це автоматична гвинтівка. І в нас також є і основи, ми маємо різного діаметру, вже відповідно під різні гільзи, і також в нас є сережки. Можна брати колечками, а можна... Ось такі сережки, і ми підбираємо, якщо це комплект, то відповідно, щоб вони були з однакових гільз, і колечко, і сережка. Усі гільзи, з яких виготовляють прикраси, передають бійці 2-ї роти 2-го батальйону 67-ї окремої механізованої бригади. Командиром цієї роти є хлопець Ольга Данченко та син Сергія Конувала. Ідея виготовляти прикраси з гільз виникла ще влітку, каже волонтерка. Коли я була з хлопцями на військовій базі, на просторах інтернету я побачила таку каблучку виготовлену, але вона була така дуже хендмейд, скажімо так, дуже зовсім, вирізана гільза, без відповідної основи, і я запиталася, чи хлопці можуть щось подібне зробити для мене. Першу партію з 10 каблучок виставили в соцмережах. Каже, їх одразу розкупили. У мене є подруга в Полтаві, вона забрала це на благодійний аукціон, попросила відкласти одну каблучку, і на аукціоні ми продали за 12500 гривень. Це самий такий, типу, більший наш рекорд, наше таке велике досягнення. Я коли Сергію кожен перший ми продали, та 3000, він не вірив, це за набор. Там потім одна доброчинниця каже, я вам дам $100 за набор. І ми таким чином зібрали хлопцям гроші і купили Екофлоу. І в мене пішли перед замовленням. Люди почали просити масово. Прикраси купують і за кордоном, каже Ольга Данченко. Їх уже передали до Британії, Польщі та Франції. Мінімальна ціна виробу – 500 гривень. Благодійну серію назвали «Сталева сотня» в честь роти батальйону імені Тараса Бобанича, яка до повномасштабної війни була 6-ю резервною сотнею добровольчого українського корпусу. Сьогодні дуже важко, насправді, з фінансовою підтримкою. Тому ми це все перевели в такий селф-бренд. Назвемо це так, і до закінчення війни всі виручені кошти будуть повністю спрямовані на нашу другу роту, другого бату. Коли ми купимо ту антидронову рушницю, і мені хлопці скажуть, що вони збили перший ворожий дрон нею, це неймовірно. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Прийшли на акцію, екоакцію, посадити дерева, щоб... Трішки Харкова та Маріуполя залишились в Тернополі. Саджаємо сьогодні клени та дуби. Уявляєте, скільки буде свіжого повітря. Анна Габалко переїхала до Тернополя з Харкова під час повномасштабної війни. Жінка разом з Ніною Шелеповою, яка також через війну залишила дім, долучилася до висадження дерев у парку Нацвідродження. Ніна розповідає, біля її будинку в Маріуполі був поряд сад. Був, сподіваюся, що може ще буде. Яблуня, черешня, персик – це те, що на сході популярно. Чернігівський історик і просвітянин Станіслав Журавель приїхав до Тернополя у перші дні Великої війни. Кожен просвітянин має в житті дерево посадити, щоб наша Україна мала чисті зелені легені, щоб ми мали чим дихати. От. Націоналіст повинен вміти не тільки говорити, але й ділами доводити свою любов до України. Під час акції «Дихай вільно» просвітяни спільно з переселенцями висадили 50 дерев, розповіла членкиня тернопільської просвіти Ірина Шумада. Це дуб червоний і клен гостролистий. Саджанці ми брали в лісництві за наші добрі внески наших просвітян. За словами Ірини Шумади, 20 квітня просвітяни планують висадити ще 50 дерев у парку здоров'я. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.